Буковинська міліція встановила і затримала вбивць чоловіка без постійного місця проживання. Місяць тому по вулиці Шухевича в Чернівцях знайдено труп обгорілої людини. Виявилося, що вбивство скоєне на замовлення одного серійного крадія, який перебуває у розшуку. Так, злочинець хотів зімітувати власну смерть. Затримали всіх виконавців і замовника, якому 24 роки. Труп облили, підпалили його. Особливо вони вирішили спалити ладошки людини, щоб не можна було ідентифікувати по відбитках пальців. Цього виконавця ми одразу вже затримали після того, як він дав свідчення, а замовника вбивства ми шукали, ви знаєте, шукали майже місяць, і от на тому тижні він був затриманий. Замовнику цього жорстокого вбивства загрожує навіть довічне ув'язнення. А ось це оперативне відео затримання хабарника, заступника директора із навчально-виховної роботи одного із професійно-технічних навчальних закладів міста Чернівців. 2000 гривень за успішний вступ до навчального закладу взяли від матері заступник директора і секретар закладу. За навчання 3000 і 7000 вже дати безпосередньо за вступ як незаконну винагороду. Гроші мати вступника мала перерахувати на картку в банку. Карта була оформлена на іншу людину, друга замдиректора. У момент передачі чека відбувалося затримання хабарників. Секретар намагалася знищити квитанцію, але документ було знайдено. Також під час обшуку було виявлено понад 80 банківських квитанцій, які надали батьки абітурієнтів у сумі понад 100 тисяч гривень. Гроші вносилися на один рахунок. А це вже затримання директора профтехучилища, який вимагав від 38-річного вступника 7 тисяч гривень. Гроші правоохоронці виявили у кабінеті директора. Чоловікові загрожує позбавлення волі на строк від 5 до 10 років і з позбавленням права обіймати посади на строк до 3 років, а також конфіскують майно. Мирослав Шевчук, Володимир Рибачок, Чернівці ТВ.